Аркона, Satygram de seyrediniz. Вересня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова, вітаю вас. Реорганізація ООН, тимчасова окупація Криму і Донбасу Росією, а також відновлення територіальної цілісності України. Президент Володимир Зеленський звернувся до міжнародного співтовариства на засіданні 75-ї Генасамблеї ООН. Перші в історії виступи глав країн-учасниць на сесії Генасамблеї відбуваються в онлайн-режимі. Володимир Зеленський закликав міжнародних партнерів створити платформу по деокупації Криму і порівняв російську агресію з раною, що кровоточить в центрі Європи. Користуючись нагодою, хочу запросити наших друзів до участі у створенні міжнародної кримської платформи з метою спільних дій задля захисту прав кримчан та деокупації півострова. А також я закликаю підтримати оновлену резолюцію «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна», яка буде винесена на розгляд Генеральної асамблеї до кінця цього року. Найголовніше – питання Криму та Донбасу не мають стати звичними елементами міжнародного пейзажу, де лише доповіді, тематичні зустрічі та протокольні заяви до роковин окупації будуть вважатися достатньою формою міжнародної реакції. Навпаки, допоки рана у центрі Європи кровоточить, біль відчуватиме весь світ. І єдиним рецептом дієвого лікування є лише деокупація Криму і Донбасу. Скарг за недбале поводження зі зброєю від сусідів Мустафи Джемілєва ніколи не було. Про це на черговому засіданні окупаційного міського суду Армянська заявив свідок у справі проти лідера кримсько-татарського народу. Сьогодні допитували одразу 3 свідків, серед них і родичка дружини Мустафи Джемілєва – Сафінар Джемілєва. Вона засвідчила, що часто бувала в їх будинку у Бахчисараї і має близькі стосунки з родиною. Заявила, що Мустафа Ага ніколи би не вчинив протиправно. Зброю він зберігав в своєму кабінеті під замком. Її вона бачила єдиного разу, коли Мустафа Джемілєв віз карабін на реєстрацію. Інший свідок, допитаний окупаційним прокурорами до анексії, був дільничним міліціонером. Каже, добре знав родину Джемілєвих та про все, що відбувалося на його районі, жодних скарг не було. Окупанти звинувачують Мустафу Джемілєва в недбалому поводженні зі зброєю. Йдеться про нещасний випадок, коли син Джемілєва Хайсер у 2013 році застрелив людини з батькового карабіна. Хайсер вже відбув покарання, але тепер окупанти почали провадження проти лідера кримсько-татарського народу. Свидетель пояснил, что, будучи участковым, он, естественно, знал обстановку, которая происходила на его участке. Никаких жалоб на Мустафу Джемілєва, на членов его семьи от соседей никогда не поступало. Никто не обращался с заявлениями, что видели людей с оружием в руках или что каким-либо образом оружие небрежно хранилось или боеприпасы какие-то были запрещенные. Эти факты свидетель также не подтвердил. Правозахисний центр «Меморіал» визнав політичними в'язнями 4 фігурантів так званої Алуштинської справи про тероризм. Йдеться про Ільдара Кантемірова, Руслана Місутова, Руслана Нагаєва і Ленура Халілова. Окупанти затримали кримських татар після обшуків 10 червня минулого року. Руслана Нагаєва і Ільдара Кантемірова в Алушті, Руслана Місутова в селі Малий Маяк, в селі Ізобільне Ленура Халілова. Їх безпідставно звинуватили в тероризмі і спробі захоплення влади, а також в участі забороненої в Росії партії Хізбут Тахрір.
Згідно з міжнародним керівництвом, за визначенням поняття «політичний в'язень», меморіал вважає кримських татар Ільдара Кантемірова, Руслана Месутова, Руслана Нагаєва і Лінура Халілова політв'язнями. Мусульман позбавили волі в зв'язку з ненасильницьким здійсненням ними права на свободу совісті, віросповідання та асоціацій. Ми вимагаємо їх негайного звільнення. Українець затриманий 22 вересня в окупованому Криму ФСБівцями за звинуваченнями в екстремізмі. 22-річний мешканець Одеси Олександр Долженков. Як з'ясували Кримреалії, хлопець приїхав до Криму з матір'ю на відпочинок на початку вересня. Він геолог за освітою, у нього є ютуб-канал, де він викладає відеоблог про подорожі по Україні і деяким країнам Європи. Після затримання в Євпаторії так званий Київський райсуд Сімферополя обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зараз українець перебуває в СІЗО номер 1 Сімферополя. Проти нього порушено кримінальну справу за статтею «Публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності». 22 вересня окупанти повідомили, що затримали 2 чоловіків, одного з яких підозрюють в дестабілізації ситуації, а іншого в публічному виправданні і пропаганді тероризму і екстремізму. Про другого затриманого відомо, що він громадянин Росії. Як стверджують ФСБівці, у затриманого начебто знайшли компоненти вибухових речовин, вогнепальну зброю і боєприпаси. Грандіозні будівництва для відводу очей, а рівень життя нижче, ніж у росіян. Це визнали самі окупанти. Рахункова палата Росії порівняла зарплати кримчан з зарплатами в Росії і з'ясувалося, що житель окупованого півострова отримує набагато менше. А раніше окупаційний Кримстат підрахував, що рівень доходів кримчан у другому кварталі 2020 року впав на 9% в порівнянні з таким же періодом минулого року. До того ж, Рахункова палата визнала рівень виконання федеральної держпрограми розвитку Криму і Севастополя низьким – лише на 25%. Тобто сотні мільярдів рублів, які Росія направила до Криму, так і не були освоєні. Стан колишнього політв'язня Володимира Балуха стабілізувався. Є позитивна динаміка. Про це повідомила колишня перша леді Марина Порошенко. Вона побувала в столичній лікарні швидкої допомоги та поспілкувалася з головним лікарем. В ніч на 8 вересня його побили у Київському гідропарку. Балуха доставили до лікарні з черепно-мозковою травмою, переломом руки та ключиці. Йому зробили операцію на голові. Медики ввели Балуха в стан медикаментозної коми. Лікарі сьогодні нам сказали, що стан його здоров'я вже стабільний і має певну позитивну динаміку. Це дуже нас надихає на майбутні позитивні плани. Але, безумовно, Володимира чекає ще попереду дуже довгий шлях реабілітації і відновлення. Минулого тижня поліція затримала підозрюваного у нападі на Володимира Балуха. Це чоловік 32 років. Він буцімто прийшов до товариша в ресторан «Козак», де Балух відпочивав з колишніми політбранцями. У дворі виник конфлікт і затриманий вдарив Балуха. Його звинувачують в умисному нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Незаконним реставратором Ханського палацу в Бахчисараї загрожує арешт у Росії. Басманний суд Москви розгляне клопотання слідства про арешт 2 керівників цієї кампанії за розкрадання коштів, виділених на реставрацію Санкт-Петербурзької державної консерваторії. За інформацією правоохоронців, в червні 2017 року товариство з обмеженою відповідальністю «Мандер» отримало понад 191 мільйонів рублів авансу, більша частина з яких була перерахована стороннім організаціям. Гроші були проведені в готівку, а заплановані роботи не виконані. Ця сама фірма у 2018 році виграла тендер на нібито реставрацію Ханського палацу, але замість цього зробила там так званий євроремонт, знищивши автентичність історичної пам'ятки. 2013 року Мандер лише на держзамовленнях отримала близько 10 мільярдів рублів. З них понад 2 мільярди компанія отримала з підрядів на реставраційні роботи в окупованому Криму. Майже всюди Мандер отримував претензії та судові позови через неналежне виконання контрактів.
3372 нових хворих коронавірусом, рекордна кількість одужала 1788 людей. Померли від COVID-19 52 хворих. За ростом нових випадків хворих на добу на перше місце знову вийшов Київ. На другому тепер Дніпропетровська область. Погіршуються показники Запорізької і Донецької областей. Дуже складно провести відповідний такий ланцюг з точки зору святкування відповідних проведення заходів, масових заходів, які відбувались. І це ще раз говорить про те, що саме масові заходи є одним із основних чинників щодо розповсюдження коронавірусної хвороби. 2 людей з COVID-19 померли за минулу добу в окупованому Криму. Загальна кількість померлих пацієнтів з коронавірусом з початку пандемії склала 56 осіб. Кількість випадків інфікування перевищило 4 тисячі. За минулу добу підтвердили 81 випадок коронавірусної інфекції. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!